Смілянська загальноосвітня школа номер 10 – одна з 15 в країні. Цьогоріч отримала спортивний майданчик від благодійного фонду братів Кличків «Кличко Фаундейшн». До речі, це вже другий такий майданчик в нашому місті. В нашій шкільній родині сьогодні дуже така визначна подія. Сьогодні у нас відкриття спортивного майданчика від фонду «Кличко Фаундейшн». І мені дуже приємно представити цей проект сьогодні, тому що наші педагоги Христюк Ольга і Соколенко Юліана підготували пакет документів, який був дуже непростим, дуже були серйозні вимоги для участі в цьому проєкті. І серед 1600 учасників обрано 15 шкіл України, і ми є переможцями цього проєкту. І сьогодні у нас працює команда із фонду «Кличко Фаундейшн», яка проводить сьогодні спортивні заходи для дітей, вікторини, і ви маєте змогу це самі побачити. На подвір'ї школи встановили сучасний майданчик, на якому можна займатися різними видами спорту. Настільним тенісом, баскетболом, футболом. Спортивна локація відповідає сучасним екологічним вимогам та вирізняється яскравим і стильним дизайном. Сьогодні ми відкриваємо 208-й майданчик в Черкаській області в Смілянській загальноосвітній школі номер 10. Вона стала найкращою з Черкаської області. І анкету обрала координаційна рада і розглядали як найкращу з всієї області. Ось. І саме тому ми на відкритті цього спортивного майданчику у школі, яка не вперше вже перемагає у наших проєктах. Відкриття спортивного майданчика в школі номер 10 стало справжньою подією із врученням подарунків і привітаннями. А юні спортсмени, які мають великі досягнення, влаштували урочисту ходу і презентували свої вміння. Молодці. Так, давайте, оплески нашому юному футболісту. Молодець, дуже круто. Ось так, давай, молодець, вау. Клас, видно виточені руки, видно, що вони їх відпрацьовували, часто тренують молодці хлопці. Ой, Єва займається боксом. Давайте підтримаємо Єву, оплески Єві. Так, Єва. Окрім того, школярі мали змогу позмагатись між собою у різних видах естафет та спортивних випробувань. Ось, до прикладу, дев'ятикласниця Поліна може підтягнутись 5 разів поспіль і радіє новій спортивній локації разом з друзями. Я була вражена тим, що 10-та школа виграла таку площадку для міста Сміли. Мені дуже сподобалось, та свято теж сподобалось. Конкурси і різне. Класно. У святковому відкритті, крім команди представників фонду братів Кличко, також взяли участь міський голова Сміли Сергій Ананко зі своєю заступницею Тетяною Карло, начальник управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова та начальник відділу молоді і спорту Наталія Маслюк. Щиро радий вітати загальноосвітню школу номер 10 з перемогою в проєкті. Перш за все, хочу подякувати керівнику школи Тетяна Михайлівна, молодці, діти, молодці, вчителі, щоб взяли участь. І мені дуже приємно чути ці слова, що 10-та школа стала найкращою в Черкаській області і найякісніше заповнила анкету. Ну і, звичайно, слова подяки хотілося б сказати фонду, який сьогодні у нас тут присутній, представникам. Подяку хотілося б вручити благодійній організації благодійний фонд, фонд Кличко, від виконавчого комітету Смілянської міської ради. Тому, я думаю, пане Дмитро, це вам, так? Дякую вам щиро. І, звичайно, презенти. Один презент особисто вам і вашому фонду від Смілянської міської ради. Ну, звичайно, вашим засновникам, шефам. Я згадую, знаєте, там 2 роки тому назад у нас пан Віталій Кличко, ви всі знаєте, є міським головою міста Києва. І коли ми з ним телефонували, зв'язувалися в телефонному зв'язку, він вітав мене з днем народження, він, крім того, голова Асоціації міст України. Тому дуже приємно, що вони знають Смілу, їхній батько родом зі Сміли. Тому, я думаю, це не спроста у нас сьогодні з'явився цей майданчик, тому вітання обов'язково шефам. Ну, а звичайно, діти, дякую вам за те, що у вас з'явився цей майданчик. Я думаю, це не остання подія і не остання капітальна якась така споруда, яка з'явилась в 10-й школі. Найближчим часом, я вже думаю, до кінця року у вас з'явиться власне укриття у вашому закладі, і ви будете мати повноцінне навчання.
дякую організаторам, дякую керівництву школи, ну і, звичайно, дякую всім діткам. Дуже приємно бачити багато спортсменів, торохкотіння нагород, які ви проходили, воно навіть заглушало музику, яка звучала. Тому всім дякую і бажаю всіх успіхів, здоров'я, і, звичайно, миру, перемоги нашій країні. І дякуємо нашим Збройним силам України. Слава Україні! Метою проєкту «Клич друзів, граємо разом» є сприяння зміцненню здоров'я дітей та любові до здорового способу життя. Це реалізується шляхом розширення мережі спортивних дитячих майданчиків в умовах обмеженого доступу школярів до спортивних активностей. Я щиро радію, що у наших дітей сьогодні велике свято, що вони матимуть можливість не тільки наші учні, а й жителі мікрорайону, молодь мікрорайону, будуть мати можливість займатися на цих спортивних спорудах. Єдине прохання – все це берегти. Дуже хочу звертатися до жителів мікрорайону, до молоді, до учнів про збереження цього спортивного майданчика.